Привіт, друзі! Приїхали вон з Колькою, вже перший раз бачите. Приїхали в село, знайшли вишку. Зараз будемо залаз робити. Але тут є люди недалеко. Зараз будемо бігти, все швидко робити, бо іначе ніяк не вийде. Бачите, яка краса тут. Просто неймовірна. Я в шоці від цієї краси. Ну, будемо спускатись, тому що тут щось починають знаходжувати люди. Так, ми побігли на другу вишку. Відео буде в описанні знизу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Скоро побачимось.